Привіт, я б хотів би поговорити про три цікаві, на мою думку, події, які сталися за минулий тиждень. Перша подія – це сота, мабуть, чи тисячна націоналізація Приватбанку. Друга подія – це бажання уряду зменшити кількість стипендіантів. І третя подія – це опалювальний сезон на залізниці. Перше, про що б я хотів би поговорити, це про націоналізацію вкотре Приватбанка. В принципі, щороку на моїй пам'яті, скільки я вже живу, йде розкачка того, що Приватбанк або загнеться, або його націоналізують, або будь-який інший варіант, що означає закінчення роботи Приватбанку. І як не дивно, щороку люди на це ведуться. Чому ведуться? Та тому що, на мою думку, люди не довіряють, по-перше, банківській спецсистемі, по-друге, люблять паніку та зраду. Тобто позитивні новини сприймаються у нас критично, зато такі іменно трешові новини, вони, на жаль, людьми сприймаються на віру дуже-дуже гарно. Вчора були новини, що Нацбанк хоче приватизувати Ощадбанк. Сьогодні побігли вже новини, що Нацбанк хоче націоналізувати Приватбанк. Ну, бляха-муха, визначтесь, ви націоналізовуєте банки чи приватизовуєте? На мою думку, це вигідно в тому числі певним політикам, які на хвилі цієї зради зайдуть в Верховну Раду і будуть качати свої вже інтереси в шкурні. Друге, про що б я хотів би поговорити, це про зменшення кількості стипендіантів в вузах. Чому це важливо? На мою думку, у нас в Україні мільйони вузів, які мають мільйони студентів, які мають свою чергу стипендію. Чому так не має бути? Ну, тому що в багатьох вузах можна за три свої стипендії отримати стипендію на наступний рік. Також є мажори, які і так попролазили на бюджет, і яким та стипендія – це один похід в ресторан. Разом з тим, це доволі таки велике навантаження для бюджету, і, на мою думку, краще ці гроші віддати бабульці, яка дійсно потрібна, ніж молодій людині з руками і ногами, яка, в принципі, може заробити. Даною, в принципі, проблемою зараз зацікавилися дуже профспілки, та певні депутати, в тому числі, які все життя були ректорами і раптом нажили собі доволі такі непогані статки. Звідки у них такі статки, маючи все життя з роботи у вузі? Та, мабуть, через таких же стипендіантів. Третє, про що б я хотів би поговорити, це про опалювальний сезон в зимній період, який вже зараз настав на поїздах. Ви сіли в поїзд. Ви вже думаєте про те, як будете в Карпатах відпочивати, катаючись на лижах. І тут бас плюс 8 в поїзді. Що ділати? Якщо ви їдете в поїзді, вам холодно. Головне не мовчати, як всі пасажири, які згодні за свої кошти їхати в гівні. Бо ті, хто не мовчать, в принципі, їх переводять там, де тепліше. В поїзді варто не боятися нічого. Максимум, що це може, якщо ви будете дуже бушувати, це вас висадять з поїзда. Але є кращі варіанти. Ви будете їхати в теплі, можливо, вам навіть дадуть чайок безкоштовно, щоб ви зігрілися. Разом з тим, як і скрізь в Україні є когорта людей, які на будь-які ваші дії будуть розказувати, навіщо ви це робите, навіщо, чому ви до людей чіпляєтесь. На мою думку, на таких людей треба забивати. І їхати собі спокійно, в теплі і з чаєм.